Війна із незаконно встановленими тимчасовими спорудами, яку сумська мерія активно веде кілька років, нарешті дає свої результати. На сьогоднішній день розміщення тимчасових споруд самочинного характеру в місті призупинено. Ми сьогодні не бачимо знов з'явившися груп окремо стоящих тимчасових споруд, а окремих, там, спрятаних за углами. Цьогоріч демонтували 150 незаконних кіосків, на що витратили близько 100 тисяч бюджетних коштів. В міському управлінні містобудування та земельних відносин кажуть, такого результату досягли завдяки інвентаризації самочинних мафій. Однак роботи вистачить і на рік наступний. У нас десь в місті залишилось порядка 80, ну, десь до 100 кіосків, які ми повинні в наступному році довести до логічного завершення і очистити місто від тимчасових споруд. Мафи-порушники замінять кіоски європейського зразка. Такі приклади у Сумах вже є. Перспектива в місті, майбутнє – це за групами кіосків. Це от варіант, ми бачимо по Петропавловській, ми готуємо зараз матеріали на сесію, де є група кіосків, де є фонтан, де є контактна скульптура. Або от як окремо стоящий в історичній частині кіоск по печаті, кіоск по печаті, от по образу львовських. Ну і я думаю, що от сьогодні вже зафіксований один із реалізованих проєктів по Холодногорську, говорить о перспективі даних кіосків і можливості їх розміщення. Головним завданням на 2014 рік головний архітектор Сум називає наведення ладу в історичній частині міста та упорядкування торгових точок навколо центрального ринку. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ.